Міжнародний олімпійський комітет не допустив до Олімпіади 15 російських спортсменів, яких виправдав до того міжнародний спортивний арбітраж. Таку заяву організація опублікувала на своєму сайті. Комітет сумнівається у чесності та допінговій чистоті спортсменів і вважає, у суду було недостатньо доказів. Є ще додаткова інформація про виявлені сліди заборонених речовин та підтвердження маніпуляцій з показниками стероїдів. 5 грудня минулого року МОК заборонив російським спортсменам, які порушили антидопінгові правила, виступати на зимовій олімпіаді у Південній Кореї. Ті у відповідь подали позов до спортивного арбітражу.